Вітаю. Мене звати Олег Рибачук, і сьогодні ми поговоримо про заміну міністра оборони. Україна вже понад півтора року веде виснажливу війну за свою незалежність і на полі бою, і на дипломатичних полях. І вже колишній міністр Олексій Резніков має налагоджені контакти із багатьма своїми іноземними колегами, добре знає, як все це працює. І попри це, Володимир Зеленський вирішив його замінити. Наскільки доречно зараз міняти очільника Міністерства оборони? Чому контроль за діяльністю цього міністерства має бути навіть під час війни? І та чи знайде глава держави, як найкраще використати вміння Олексія Резнікова після його звільнення? Отже, наскільки доречно зараз міняти міністра оборони? Коней на переправі все-таки міняють. Якщо ці коні втомилися, не можуть вже тягнути того воза, в який пряглися, чи просто роблять помилки. І в здоровій системі в такому випадку приймається рішення про заміну. В даному випадку саме така ситуація. Олексій Резніков правий, коли він говорить про те, що фінальне слово в будь-яких звинуваченнях має сказати суд. І тому ті корупційні скандали, про які так багато говорилося в українській пресі, і яйця по 17, і куртки, і багато мільярдів, які були заплачені за зброю, рік пройшов, а зброї нема, і мільярди кудись ділися, всім цим має займатися суд. Але міністр – це політична посада, і тому репутація тут має надзвичайно велике значення. І для мене зрозуміло, що рішення про заміну Резнікова приймалося президентом з врахуванням багатьох факторів, в тому числі і ситуація всередині українського суспільства, яке звертало увагу все частіше і частіше на зловживання в системі міністерства. І також це дуже важливо для наших західних партнерів, тому що час від часу ми чуємо докори і від наших західних партнерів про те, що не все чисто, не все ефективно в роботі Міністерства оборони, особливо з закупівлею зброї. Тому це рішення прийнято. Воно має свою логіку і має свої підстави. Дуже важливо, що призначений міністр оборони Рустем Умєров має гарну репутацію. Він пройшов через дуже спокусливу структуру, таку корупційно насичену, яким є Фонд державного майна, і пройшов там рік, пропрацював без жодного скандалу. Не менш важливо те, що до Міністерства оборони прийшов працювати Арсен Жумаділов, який має досвід створення ефективної системи закупівель Міністерства охорони здоров'я. Це теж колосальний корупційно небезпечний орган з великими бюджетами, і про зловживання в цій системі говориться багато. І те, що Арсен Жумаділов є вже в новій команді, свідчить багато про що. Звичайно, перед новим міністром стоять величезні виклики. Звичайно, нам потрібно пильнувати за діяльністю цього міністерства, і я думаю, за цим справа не стане. Для мене ще важливо, як для людини, яка уважно спостерігає за тим, як працює, а дуже часто пробуксовує урядова система, для мене важливо, як відбулася передача портфеля. Коли старий міністр прийшов до Верховної Ради, прозвітував про свою роботу, кандидат на його заміну теж з трибуни Верховної Ради розповів про свої плани, про те, як він збирається продовжити справу. Це дуже добре говорить про налагодження європейських традицій в передачі влади. Бо в українських реаліях дуже часто людина звільняється, іде без будь-якого звіту, на його місце приходить нова людина, і фактично суспільство не знає, що відбулося. Особливо парламенту це важливо, бо парламент – це той орган, який контролює, і фактично перед парламентом мають звітувати міністри, і перед парламентом мають виступати кандидати на міністерську посаду. Тому це дуже гарний приклад. Чому діяльність Міністерства оборони потрібно контролювати навіть під час війни, коли, здавалося б, все, що стосується міністерства, має бути там під грифом державної таємниці, військової таємниці? Напевно, найкращу відповідь на це питання дав президент Литви нещодавно Гітанас Науседа, який звернувся до українців
до президента Зеленського з поясненням важливості боротьби з корупцією, і, зокрема, в сфері безпеки і оборони. Він пояснив, що розмови про корупцію, корупційні випадки, увага до цієї ситуації надзвичайно висока не тільки в українських медіа, а особливо в західних медіа. Цю інформацію споживають західні виборці, виборці західних урядів. І тому, коли в Україні виникає той чи інший корупційний скандал, то західні політики, які є друзями України, які готові підтримувати, фінансувати нашу боротьбу з рашистською імперією, в них виникає проблема, тому що виборці кажуть, слухайте, ми даємо мільярди своїх податків на фінансування оборони України, а там на закупівлях наживається на мільярди або десятки мільярдів чиновники корупційні, то де тут логіка? Навіщо ми віддаємо свої чесно зроблені податки, щоб хтось міг там в Україні працювати не на оборону, не на безпеку України, а набивати власні кишені? Дуже багато для того, щоб побороти цю проблему, робить українська преса. Фактично, те, що ми називаємо там корупційні скандали в Міністерстві оборони, всі вони виплили на поверхню саме в результаті діяльності українських журналістів. І ситуація з там 36 чи скільки мільярдів коштів, які були проплачені на закупівлю озброєнь, і гроші пішли, а зброя не прийшла. І компанії сумнівні, які виступають підрядниками, і до яких треба було б дуже уважно дивитися, тому що в них немає кредитної історії, з ними не можна було підписувати такі контракти. Тут, очевидно, не так все чисто або зовсім не чисто. І закупівля продуктів харчування, про що вже багато говорилося, і про те, як працюють центри комплектації, і ситуація з воєнкомами. Ну, хто ж підняв цю тему? Що зараз по всій країні раптом виявилося, що воєнкоми фактично, переважна більшість, я не можу сказати, що всі 100%, але переважна більшість воєнкомів не може пояснити, на які статки вони живуть. Все це результат діяльності журналістів. І для нас дуже важливо зрозуміти ось цю річ, що якщо ми хочемо, щоб Україна отримувала мільярди, а нам потрібно навіть не десятки, а сотні мільярдів на відбудову після війни, то для нас просто критично важливо продемонструвати, що ми навіть у випадках, коли знаходимо якісь корупційні речі, то ці речі будуть висвітлені пресою, і влада буде реагувати, і система буде мінятися так, щоб не допускати зловживання, і щоб західні платники податків були впевнені в тому, що їхня допомога використовується максимально ефективно. Чим може бути корисним колишній міністр оборони для держави? Адже, перебуваючи на цій посаді, він напрацював довірливі стосунки, ефективні стосунки з дуже багатьма ключовими політиками в Європейському Союзі, в НАТО, міністрами, прем'єр-міністрами. І він демонструє своє бажання далі працювати на Україну. Та яким чином можна ефективно використати цей його потенціал? Ми знаємо, що ще ледве не з зими цього року, коли почали говорити про можливу відставку Резнікова, перший варіант його працевлаштування – це було дипломатичне призначення. І найчастіше зараз вже говорять про посаду посла України Великобританії, яка до цього займалася теж дуже досвідченим урядовцем, екс-міністром закордонних справ України, який цю посаду втратив, фактично взявши на себе удар для пом'якшення таких дещо емоційних коментарів з боку українських посадовців по відношенню до Великобританії. Попри все, практика призначення колишніх державних чиновників, особливо в орбіті президента на дипломатичні посади, вона дуже характерна для України. Я за свою історію бачив десятки таких ситуацій. Мало того, можу сказати, мені активно пропонували дипломатичну кар'єру і першого заступника міністра закордонних справ, і посла в Європейському Союзі, і посла в Сполучених Штатах. Я для себе чітко визначився. І можу пояснити пізніше, чому я вирішив не йти цим шляхом. Але Резнікову на це питання треба дати відповідь. Тут дуже важливо зрозуміти, що фактично це не може бути питанням виключно там президента Зеленського чи його там найближчих радників.
Насправді зовнішня політика – це Міністерство закордонних справ. Для кар'єрних дипломатів українських отримати посаду посла – це треба прожити дипломатичне життя. Це може бути десятки років, і на вершині твоєї кар'єри може бути посада посла. Особливо, коли ми говоримо про такі країни, як Сполучені Штати, чи Велика Британія, чи Франція, ну, про країни Великої Сімки. Для українських дипломатів це досить демотивуюче, коли такі посади віддають просто як політичні призначення не кар'єрним дипломатам. Це з одного боку. А з іншого боку, зараз виникає питання, наскільки можливо і наскільки ефективно буде це призначення. І ніхто краще Міністерства закордонних справ не знає всі за і проти такого призначення. У моєму англійському твіттері, англомовному твіттері, під заявою Резнікова про відставку і під його коротким звітом йдуть там тисячі дуже компліментарних коментів, де відзначається його надзвичайна роль. Але це англомовний твіттер, це люди, які дивляться на Україну ззовні. Якщо ви подивитесь в український інформаційний простір, ви побачите зовсім іншу картинку. Для того, щоб просто визначитися, наскільки це призначення буде прийнятним для Великобританії, а треба сказати, що країни не видають автоматично агріман або погодження на таке призначення, ось там ситуація з Гусєвим і спробує призначити його послом дуже показова. І коли не дуже ефективні чиновники отримують посаду посла, ну, то як колишній міністр оборони Таран, який отримав посаду в Словаччині, він там тепер неефективний посол. Про це вже відкрито говорять і українські засоби масової інформації. Тому тут важливо, щоб питання найбільш ефективного використання подібного роду чиновників на зовнішньополітичному фронті враховувалась вирішальна, визначальна роль Міністерства закордонних справ, а не чиновників з вулиці Банкової. І наостанок хотів би традиційно подякувати тим, хто підтримує нас на Патреоні і Buy Me a Coffee. І долучайтеся до нашої роботи спільної для того, щоб робити країну кращою, щоб робити зміни в країні ефективними.